Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Запрошую відвідати мій сайт по продажу і прокату плиткорізів. До вашої уваги системи по з'єднанню і роз'єднанню плитки. Я дуже коротко розповім, на що вони здатні, якої вони якості і якого принципу вони взагалі бувають. З мені відомих, звісно, є постачальники, які постачають в Україну це обладнання. Всі вони постачаються офіційно, тому почнемо з типів. Як на мене, вони можна розділити на два типи. Перше, це які обладнані присосками помпового типу, вакуумні присоски помпового типу. Це ось такий шиджинг, це ось такий китаєць і дві присоски Біхай. Біхай з 200 мм присосками і Біхай з 150 мм присосками. Всі вони, в принципі, мета у них одна. Крім того, є звичайні вакуумні присоски, це Sigma і Біхай. Давайте, в принципі, у них дуже простий. Ви кладете для експерименту, я взяв, якщо ви близько подивитесь, це дуже нерівна плитка. Дуже нерівна, шершава, нерівна плитка. Але ж ми не шукаємо простих шляхів, як завжди. Якщо я ріжу щось, то максимально беру. Фіксуємо їх. Це фіксується зараз Sigma. Трошки треба надавлювати. І тепер ми можемо або віддаляти, або зближувати плитку. Тут досить широка ручка, якраз підходить під руку і дуже зручно крутити. Зараз ми бачите, воно роз'їжджається. Мілка різьба, невелике зусилля і воно роз'їжджається. Так само в другу сторону воно буде зближуватись. Присоски закріплені, міцно тримають. Ця система – це Біхай. Тут уже 3 присоски звичайного. Воно також працює. Давайте розкриємо. Натиснули. Раз, два, 3. Принцип такий самий. Вони один одному мішають. Зараз ми розсуваємо. Бачите? Розсувається потихеньку. Тут різьба більша за розміром, тому тут швидше робить. Але, звісно, чим мілкіша різьба, тим сила у вас буде більша на застосування. Перед вами безіменний китайський виріб, який попав мені в руки, але мета його призначення у нього те саме. У нього ось такі помпові вакуумні присоски, які, як не дивно, працюють. У нього зближення і розближення, тут тільки одна, але цільна металева труба. Якщо ви подивитесь, ви побачите, що труба цільна металева. Крутилочка у нього дуже маленька, тому, як на мене, дуже тяжко вже крутити навіть на тій плитці. Порівняйте, ось яка тут крутилка і тут крутилка. Звісно, силу треба більшу застосовувати і тільки пальцями, тому, звісно, тяжче крутити. І, звісно, ви бачите, присоска відійшла, але по якості присосок ми поговоримо трошки пізніше. Звісно, тут не принципово, як вони тримають, але ж тут постійно треба буде підкачувати, щоб це якось розширити. Ось такий китаєць. Зараз переходимо до слідуючого. Це приспособа. Китайці взагалі, мені подобається, що у них дуже багато різних варіантів. Біхай також постачає приспособу, яка працює на звичайних вакуумних встроєних присосках. Вони, як на мене, все дуже просто фіксуються. Вони більш-менш якісні. Так, їх всі 3 зафіксували. І тепер можемо
або зближувати, або роздвигати плитку. Хочу зазначити, що ця приспособа буде працювати тільки на невеликих плитках. Я думаю, 1,20 м, не більше. Чому? Тому що тут різьба, шаг різьби великий. Бачите, вона дуже швидко розсовується і зсовується різьба. А зауважте, що під нею буде клей, ви маєте по цьому клею ковзати. Тому вона якісно тримає на шероховатій плитці. Це дуже складна плитка, але вона запросто справляється з цією плиткою. Дуже проста. Звісно, можна використовувати 3 ці присоски окремо, відкрутивши ось ці 4 болти. Дуже, як на мене, просте рішення. До вашої уваги система зближення Шиджинг. Вона дуже схожа на Біхай, але є деякі відмінності. По-перше, в нього чомусь вони зекономили і трубки зробили зовсім коротенькі. Тому сюди в комплекті, тут шикарна комплектація. Іде ось таких 2 опори. Іде навіть для помп запасні резинка і мастило. Це також для кутової плитки, щоб її на кут ставити, цю ж саму систему. Але ці трубки вони зробили коротенькі. І тому оця приспособа влазить тільки одна для регулювання висоти. Звісно, можна десь знайти і довші трубки, але в принципі я думаю, що їх і не треба. Ця відстань, щоб регулювати, це ж не такі величезні відстані, а в відстані там бувають 2, 3, 5 мм, 10 мм. Тому вистачить і такої коротенької трубки. В чому нюанс? Що тут регулювання йде з 2 сторін. Ви можете одночасно крутити або одну, або другу. Це такий невеличкий нюанс. Різьба тут менша за розміром. Отак якось вони зробили. Тут стоять манометри в присосках. Для такої мети не треба особливо контролювати тиск. Але присоски Шиджинг прекрасно працюють і дуже гарно видно, який тиск, яке розріження є в системі. Як мінус, ці присоски закручені аж такими 4 міцними болтами. І тому присоски окремо використовувати можна, але досить довше треба розбирати і збирати. І регулювальний він по висоті він один. Він також можна його фіксувати шестигранниками. Ось така приспособа. Зараз переходимо далі. Перед вами класична система зближення і розширення Sigma, яка вже дуже багато років є на ринку, яка вже зарекомендувала сюди, але я покажу, тому що якось її не попадалося. В неї застосовані ось такі одинарні присоски Sigma. Дуже просто їх застосовувати. Так. І тепер ви можете або зближувати, бачите, зближується. Видно, що воно зближується. Чому не так гарно видно? Тому що різьба тут мілка. І, звісно, тому легше крутити. І хват, як ви бачите, дуже зручний. Ви можете всією ладонью захватити і крутити. У Sigma все продумано, немає варіантів. Звісно, якщо плитка дуже широка, їх треба використовувати 2, щоб вони стояли паралельно і одночасно крутити. А так, немає в мене претензій. Присоски це Sigma найякісніші. Тепер до вашої уваги найдорожчий це Біхай, який складається з 2 помпових присосок, 2 стрижні, повнотілі стрижні, там це не труби. Тут є ось такі спеціальні регульовочні по висоті болти, які закінчуються пластиковими набалдашниками. Це для того, щоб виставляти плитці по висоті. Якщо є можливість регулювати, вони вам трошки допоможуть. Давайте накачаємо. Так, накачали. Тепер за допомогою ось цього крутящого елемента ми можемо або роздвинути, або здвинути між собою плитки.
В чому Біхая перевага? У нього два стрижні, вони створюють паралельність руху плиток, але, звісно, на великий формат краще ставити два паралельно таких однакових пристрія. Але не в цьому у Біхая є свої фішки. У нього, по-перше, тут на присоски є захист для того, щоб случайно не натиснути. І дуже зручно у Біхаї, що цю систему можна запросто зробити, щоб витягувалась окрема присоска і використовувати окрему присоску, працювати з окремою присоскою. Як на мене, дуже зручне, не треба викручувати, повністю мене включає. І дуже просто і швидко закручувати. Такий самий пристрій, але вже присоски по діаметру не 200, а 150. У нього все те саме до останнього гвинтика, але, звісно, тільки кріплення, і вони призначені під 150 присоски. Вони більш вузькі, якщо у вас вузенька плитка, вони більше, звісно, підійдуть. Розповім трошки про комплектацію. Комплектація у них дуже скромна. У Біхая немає кейсів. Ідуть ось такі накладки, які збережуть ваші присоски. Звісно, у менших менші накладки. У Шиджинга найбагатша комплектація. Тут такі накладки на присоски. Крім того, в комплекті якісний кейс. Крім того, є, скажімо так, деталі для заміни вакуумних присосок всередині. І деталі для того, щоб ставити плитку під кутом 45 градусів. Це найбагатша комплектація. У китайця невідомого тільки захисні кришки, а у Сігми і у Біхая вакуумних нічого взагалі немає, навіть кришечок захисних. Тому дуже обережно треба, щоб у них було своє місце для зберігання і транспортування. Неспроста ви бачите тут три різні поверхні. Перша гладка, друга складна. Складна, вона і нерівна, і шероховата, і є мікротріщини. А третя супер складна. У неї взагалі дуже нерівна, жорстка, шероховата поверхня. Це суперплитка, яка попадається одна на 100. І перевірив їхню роботу плиток. Розповів, щоб в деталі не заглиблюватися. На цій поверхні, на гладкій, всі тримають безкінечно довго. В всякому випадку, як мінімум, всі тримають по 20 хвилин. На цій поверхні всі тримають, крім китайця. Китаєць тримає, але не впевнено, треба підкачувати. На цій поверхні впевнено тримає Сігма і Шиджинг. Ось бачите, Сігма, і причому безкінечно довго. Тобто я присосав, вона буде тримати, скільки ви захочете. Якщо ви захочете застосувати, наприклад, китайця, це я так, то він взагалі тут ніяким місцем не присмоктується. Взагалі. Біхаї, вони присмоктуються, але тримають недовго. Але хочу зазначити, що ця плитка дуже рідко попадається, в тому числі у мене, а я плиток, повірте мені, багато перерізав на батлах, я їх багато і дивлюсь в агроматі, і дивлюсь на неї. Тому прошу звертатися до мене для купівлі ось таких приспособ. У кожної є свої плюси, мінуси, у кожного своя ціна. Ціни будуть викладені в тексті або пишіть до мене на Viber, я вам відповім. Запрошую, крім того, підписатися в групу Viber, куди я приймаю тільки плиточників, або в відкриту групу Telegram плиточники.ua, де ви зможете поділитися своїм досвідом або знайти роботу. Крім того, звертаюсь до замовників, можете звертатись до мене. В групі Telegram ви знайдете для себе найкращого майстра. Найкращі майстри в мене традиційно вони в групі Telegram виділені адмінами. А якщо є якісь питання, напишіть мені, я вам дам відповідь на всі питання. Всього найкращого, звертайтесь до мене і саме головне, не хворійте.